Постанову міської влади про закриття ринку його керівництво отримали 17 квітня. Саме у цей день більшість підприємців закупила новий товар, розраховуючи на те, що напередодні Великодня зможуть його реалізувати. Але зробити це їм не вдалося. 18 квітня о 13 годині ринок закрили. Спочатку особливої паніки це не викликало, але новина про подовження карантину до 11 травня змусила людей вже дуже сильно занервувати. Особливо обурені підприємці, які торгують харчовими продуктами, овочами та фруктами. Поки що свій товар вони зберігають у холодильниках, але вже зараз зрозуміло, що все це вони будуть вимушені просто викинути, тому що термін придатності закінчиться. Я торгую і овощами, і продуктами. Хочу вам сказати, що дуже багато всього в цьому році осталось. Коли у нас от починають пропадати, хто нам буде возміщати? Я розумію, карантини. Хоча б дайте нам поработати. Вот, пока вот эти проводы и все остальное. Насколько я знаю, кладбище закрыто. Люди по-любому придут, купят тот товар, который им надо. Вчера позвонили, чтобы мы забрали весь товар, собрали, перевесили. Забирают наш товар в Одессу. Почему мы должны сейчас сидеть без работы, без денег? Понимаете ситуацию? Наш товар не такой, какой, допустим, там овощи, фрукты. Чего нас закрывают? Если мы так боимся этого вируса, ребята, и у нас карантин, значит, пусть его придерживаются все. Вы должны закрыть все, чтобы ваша совесть была чиста. Перед вот этим, вот это же не просто мы предприниматели, у нас семьи, ребята. У меня трое внуков. Питань у підприємців ще дуже багато. Найгостріше, на які кошти жити далі. Адже торгівля практично для всіх них – це єдиний спосіб заробітку. Причому заборона на торгівлю стосується тільки ринків. На деяких підприємців, які торгують на території міста, ця міра не розповсюджується, оскільки для своїх торгівельних точок вони мають паспорти-прив'язки. Саме це і обурює людей, які працюють на ринку. Почему тогда он торгует овощами, ему можно, хотя он на улице, он не работает с магазина, он работает с машины, он на ящичках, как и все остальные, вот торгует это. То, что у него разрешительные документы на торговлю, это одно, но в карантин почему-то есть закон, и его должны соблюдать все. Если закрыли, будьте добры, и вы будьте закрыты. Тогда пусть работает с магазина, пусть он тогда построит магазин и работает с магазина, как все. А то получается, что мы в равных с ним соотношениях, получается, на улице, но мы закрыты, потому что у нас карантин, а он работает, у него нет карантина. Тогда как это? Немножко тоже это неправильно. З'ясувати, чому так сталося, підприємці вирішили у представників місцевої влади. Але конструктивного діалогу, на жаль, не вийшло. Місцева влада ніяк не може вплинути на ситуацію, оскільки рішення про закриття ринків приймалося Кабінетом міністрів України. І це рішення не рекомендаційного характеру. Я вам ще раз підчеркую, я знаю, що це зараз буду говорити, взяли на себе відповідальність. Харків і Дніпропетровськ, Харків і Одеса розрішили до суботи торгувати. Ви знаєте, по цьому ділу очень серьезный был разговор на уровне президента и министра внутренних дел. Сразу же закрыли и Одессу, и Харьков, все рынки. Сразу же. Если вы даже откроете, я открою, дам добро, открою, вы поработаете 2 часа. Меня заберут, а вас закроют, а рынок закроют. Ничего не будет, ничего от этого не будет. А от думка жителів Южного стосовно закриття міського ринку розділилася. Звісно, у южницях є неабияка альтернатива. У місті працюють 5 великих супермаркетів, тому проблеми з закупівлею продуктів не існує. І для деяких немає ніякої різниці, де купувати ті продукти. Є навіть і такі, хто не чув, що ринок зачинено. Але багато городян з порозумінням ставляться до проблем підприємців. И это закономерность, потому что надо все-таки воздерживаться, это серьезная вещь. Для самих работников рынка это, они живут с этого, да, вот это и все. А так, конечно, надо проверять, чтобы в масках люди ходили, чтобы соблюдали какую-то дистанцию, и все. А для вас, как потребителя, это как-то имеет значение или вам все равно? Я на рынок очень редко хожу, я больше в магазин хожу. Супермаркет. А так то не хожу я на рынок. Редко, но хожу. Как вы относитесь к тому, что закрыты наши рынки? Целесообразно это было делать или нет?
А що, закриті? Южницькі підприємці впевнені, що великої необхідності у закритті місцевого ринку не було. Вони запевняють, що змогли б дотримуватися усіх необхідних санітарних мір та правил, запроваджених у зв'язку з карантином. Навіть за власні кошти готові організувати пропускний режим, тобто контролювати кількість покупців на території ринку. Також, як запевняє керівництво ринку, санітарну обробку території, незважаючи на закриття, вони проводять щоденно. Я верю им, что они возмущаются. У нас порядок. Ящики уберем. Сколько раз мне говорили замечания, и вот сейчас сказал исполком. Уберется. Люди будут так торговать. Она стоит в магазине, она будет торговать там. Люди не заходят в магазин даже. У нас перчатки есть, все есть. Обработку делаем сейчас каждый божий день. Мабуть, це був би і вихід ситуації, але на послаблення карантинних мір, особливо до 11 травня, розраховувати поки ще не варто.